змінюватися і змінювати інших цей. Дуже потужна громадська організація, яка робить реальні зміни в освіті України. І що дуже мені подобається, вони роблять це різнопланово. Тобто це велика кількість проєктів. Зміни починаються від «я», від себе, це особистісний рівень. Далі іде рівень спільноти, це на рівні педколективу, наприклад, в цьому випадку, або батьківська спільнота, учнівська спільнота. І далі коло шириться на всю громаду. Спочатку відбудеться серйозна навчально-тренінгова частина, така програма підвищення кваліфікації з 15 членами і членкинями цього колективу. Спільно з командою, залученням батьківської, учнівської спільноти, всієї громади і найкращих експертів і експерток буде напрацьований план змін. Зараз ми не знаємо ще, що ми будемо змінювати в цій школі, бо це залежить від тих ідей, які ми почуємо тут, і від тих експертних оцінок, які зробить наша тренерська команда. У нас велика команда і вона відчувається от так налаштування. Хтось здувається, інші підтягує, тому це один одного така група підтримки, скажімо так. Команда, яка буде продукувати зміни, вона пройде підвищення кваліфікації. Усі, які сьогодні були задекларовані громадські організації, вони будуть працювати з нами. Це буде така дуже на дуже різноманітні теми, і це не дискримінаційне навчання, це соціально-емоційне та етичне навчання, це безпека під час військових дій. Основна ідея цього проєкту, щоб за допомогою участі самих шкіл, дітей і батьків напрацювати, власне, план перетворень. Тому що одномоментно відбудувати, відремонтувати всі школи в Україні неможливо. Але можливо дати оцей інструментарій кожній освітянській спільноті, кожній громаді, крокуючи за яким вони зможуть самі побудувати такий план змін, який потрібен тільки їм. Переглянувши ці малюночки, я просто була вражена, наскільки наші діти розумні, наскільки вони творчі, наскільки вони сміливі в своїх бажаннях. І це просто неймовірно. Вони хочуть комфортних умов, відпочинку, вони хочуть дослідження. Я хочу, щоб поставили нові столі в їдальні і в класі нові парти, щоб класніші були. Які методики можуть бути використані в освіті, багато в чому залежить від того, в якому просторі вони використовуються. Наприклад, якщо за тою звичкою, яка в нас зараз вкорінена в школах, парти стоять одна за одною, і діти сидять і дивляться в потилицю одне одному, надзвичайно складно, навіть якщо педагог володіє цими методиками, там командотворення, створення довіри в класі, відкритості, групової динаміки, парної роботи, це зробити складно, бо нема контакту очима елементарно. Як тільки ми змінюємо простір і замінюємо, наприклад, на розміщення колом чи невеличкими мікрогрупами, ці техніки і підходи методичні вже працюють набагато краще. В школі є команда людей, які справді розуміють свою місію, візію, готові до змін, не бояться цих змін і шалено хочуть цих змін.